Волинь знову у жалобі. Загинув воїн Олександр Гарасимчук. Чоловік був родом із Нововолинська, як повідомив міський голова Борис Карпус. Сержант 1987 року народження, загинув під час воєнних дій на Харківщині. Інформацію про прибуття тіла та прощання повідомлять згодом. Також під Харковом загинув житель Затурців Ігор Сімончук. Крім того, на війні з російськими окупантами поклав своє життя мешканець Іваничівської громади Андрій Шимонюк. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.